Уже цього тижня Петро Порошенко зустрінеться зі спецпредставником США з питань України Куртом Волкером. Зустріч позапланова, повідомляє низка ЗМІ, посилаючись на власні джерела в адміністрації президента. І раніше стало відомо, що спецпредставник США відвідає Україну 27 жовтня. Ймовірно, йтиметься про можливість введення миротворців ООН на Донбас. Раніше Курт Волкер заявляв, що присутність російських військ на окупованих територіях не викликає сумнівів.